конструкції ослабили. Зараз не вдалося, що затягнемо. Вже один раз пробували, але не знали, як там кріплення були виконані. Там дві петлі з такого сумасшедшого матеріалу. Зараз одну видно в ближній рючок. От в ближньому лючку були забиті пальці. Їх там два, таке вушко. Так, опа! А так будувалися міста і рушились імперії. Зла! На-на! Цей тягач нам люб'язно придбав Сергій Притула. Ми надіємось на ще один. Тяни, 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 одривай! З петель! Тяни, тяни! Отак! Стоп! Стоп! Все, обпилюєм соплі. Опусти, так. Да. І все, в принципі. Понизу, ось, бач, на цих трубках висить воно. На трубках. Так, да, на трубках. Так, тут все отпилено, на трубках. Все. Я там все отпиляв. Все там отпилено, трубка. Правий руль демонтовано. Хлопці. І так ручка самолітом. Так. Да.